Фамилия моя Миколенко Андрій Федорович, звання капітан, працюю другий відділ Кременчуцького РТЦК. У 2014 році, верніше, у 2013 році я працював в поліції. І на де-то в середині літа я звільнився з поліції. Верніше, тоді була міліція. З міліції пішов одразу в третю волну воювати, так як з міліції не відправляли тоді на війну. У мене було велике бажання тоді захищати. Я підходив до командування, мене не відпускали. Коли звільнився, одразу в третю волну попав в 55-ту бригаду. І з 55-ї бригади уже почався мій бойовий шлях. Це 55-та бригада, 40-та бригада. Потім після цього попав в 101-ту бригаду. Після 101-ї бригади я продовжив службу в 72-й бригаді, підписав контракт. І по теперішній час довгий час був в 72-й бригаді. А яке звання у вас було в міліції? В міліції я був капітаном і пішов на сержантську должність в ВСУ. Тобто я став не офіцером, а сержантом. І в 2017 році я заново став офіцером, так як закінчив трьохмісячні курси офіцерські. І мені було присвоєно звання молодший лейтенант. А на яких посадах ви служили в 72-й бригаді? В 72-й бригаді я був на посаді старший офіцер батареї. Після старшого офіцера батареї мене поставили сформувати боєздатний підрозділ протитанковий взвод. У мене це якраз вийшло перед началом війни повномасштабної. Я за півроку сформував боєздатний підрозділ, який мог протитанковий, який мог відражати любі напади російської агресії. В нашому озброєння було, тоді на той час нам вже дали, у нас вже був джавелін один, ми з нього працювали, і було 6 корсарів. Також було РПГ-9. На той час, в 23-го році, 23-го числа, ми вже були під Києвом на позиціях поблизу Бровари, поблизу Броварів, да. Русаново, село Русаново і Гоголів. При повномасштабній війні, коли вони йшли колонами, їх дуже було багато, то такий серйозний цей бій був 3 березня. Ми зустріли під Русановим. Ми прийняли бій, і з джавеліна ми тоді підбили 4 одиниці техніки, це 2 БМП, 2 танки. Ну, можна сказати, що зупинили, зразу зупинили тоді їх такий наступ, такий спокійний. Зав'язався бій тоді. Після чого я з своїм сержантом, позивний Май, отримав контузії і попали в лікарню. Це 3 березня. Да. В цивільній лікарні. Це в Броварах цивільна лікарня. Ми пролежали там 9 днів. 9 днів і вже просились у врачів, щоб нас виписали далі, щоб ми могли йти воювати, захищати Україну. На той час, да, коли під Києвом ми відбили, і там вся 72-га бригада була у нас під Києвом. Наш перший батальйон
Далі продовжав, далі продовжив бій, тільки вже ми пішли по слідам Росії, як вони відходили, починає з Чернігівщини, з Суми, і дійшли так до Харкова. В Харкові ми також в Харкові пробули більше місяця. Після Харкова нас по розпорядженню відправили в Донецьку область. Там ми були під Лисичанськом, Лисичанський НПЗ. Приймали там участь, там дуже було тоді тяжко. І в Донецькій області тоді нас через місяць після Лисичанського НПЗ нас направили вже захищати Вугледар. І в Вугледарі ми були довгий час, і по теперішній мої хлопці там знаходяться під Вугледаром. В ТЦК я перевівся за станом здоров'я. Я вже був обмежено придатний, але знаходився ще на фронті, поки в мене ще були сили. Коли вже почув, що я вже не можу, що в мене не вистачає вже ні сил, ні здоров'я, мені прийшлось звідти переводитись, так як по стану здоров'я я вже не мог виконувати свої обов'язки як командир протитанкового. І перевівся в другий відділ Кременчуцького РТЦК, місто Глобино. Були контузії. Після Києва, там, де я лежав в больниці в Броварах, у мене контузії були і під Харковом, і Лисичанський НПЗ були контузії. Ну, не лягав, не ложили в больницю, так як, по-перше, я був командиром, по-друге, я не міг собі це дозволити, так як хлопців надовго не мог залишити. За пораненнями, да, особовий склад у мене змінився тричі. За цей час, як я був командиром, змінився тричі з повномасштабної війни. Загинувший, поки я був командиром підрозділу, в мене загинула тільки одна людина. Дуже сумно, я його пам'ятаю, завжди буду пам'ятати. Я можу сказати, як для бойового офіцера, то в ТЦК, да, мені тяжко працювати в ТЦК, так як тут дуже велика бюрократія, дуже багато ненужної бумажної роботи. На даний час я являюсь старшим офіцером рекрутингу 2-го відділу Кременчуцького РТЦК. Я можу сказати по цій роботі те, що бажаючих добровільно служити, їх не то що мало, їх зовсім мало. Так, доводилось виписувати повістки. За станом здоров'я я не так в город виходжу, щоб кому-то видавати повістки. Це було небагато разів, разів два. І то у мене неприємне відчуття, коли люди починають казати, що йди повоюй. Коли відповідаєш, що я там уже був і прийшов після поранення, люди не вірять цьому чи що, я не можу сказати. Тобто вони кричать, ідіть воюйте, так скільки я повинен ще віддати свого здоров'я, чи я повинен там загинути, щоб уже мені такого ніхто нічого не казав, і щоб мене не було, я так розумію. Тому що коли даєш людині повістку, а він каже, а ти воював? Воював. Якщо люди не будуть йти, повномасштабна війна, якщо люди не підуть захищати країну,
то ми лишимося цієї країни. І я лишусь свого дому, і мою сім'ю прийдеться, також моїй сім'ї прийдеться виїжджати за кордон. І якщо люди не поймуть і не підуть самі воювати. Не ТЦК ходить, ганяється, а ті, хто чоловіки, повинні йти служити, захищати країну. У мене родина велика, у мене три сина і донька. Я проживаю в населеному пункті Градецьк, я цього не боюсь, кажу всім. Там, де я проживаю, всі мене люди дуже знають. Так як там я виріс, там похоронені мої батьки, моїх батьків знали, а люди також знають і мене. Я міг би не йти, у мене неповнолітніх, троє дітей, міг би не служити. Я б сказав би, що з нашого суспільства ті хлопці, які пішли повномасштабну війну, можна сказати, що вони закінчились. Зараз залишились тільки ті, хто не хочуть і вважають, що війна не для них. А для кого тоді? Війна теж не для мене. Я вважаю, що мобілізація повинна бути. Повинні і чоловіки йти захищати свою країну. Чого одні пішли, воюють, а другі сидять і ховаються. Я вважаю, що повинно бути електронні повістки. Було б набагато краще, щоб не ТЦК роздавало ці повістки, а щоб люди самі приходили. Якщо він боїться, то всі бояться. Я теж боюсь, теж боявся йти воювати. Кожна людина боїться, на те вона і людина, щоб боятися. Але захищати треба йти кожному. І кожен чоловік, який себе хоче вважати чоловіком, він повинен йти в ТЦК. І не так, щоб за ним ганялися, давали повістки, а потім він жалується, що йому вручають повістку. Якщо ти жалуєшся, приходь сам, є відділ рекрутингу, записуйся, вибирай місце, де ти хочеш служити. Ми тобі зробимо відношення, підеш служити, куди ти хочеш. Кудись пихують, і особливо в ДШБ. Хорошо, приходьте в рекрутинг. Там спокійно можна вибрати, куди піти служити. Де ти хочеш. І посаду можна вибрати. Можна вибрати любу посаду. Тобто відношення. Я шукаю відношення, якщо людина, є такі, що приходять вже з відношенням. Тобто, і вони їдуть в ту бригаду, куди вони взяли відношення. Якщо людина не знає, куди йому йти, будь ласка, хай приходять, ми знайдемо місце, куди він хоче. Візьмемо відношення звідти, і він піде служити іменно в ту бригаду і на ту должність, куди він хоче. Відсотків 80 – це учасники бойових дій. Остальні відсотки – це ті, хто обмежено придатні. Да, вони, може, і не воювали, але вони обмежено придатні. Так, у мене є бойові нагороди. У мене… За що? Остання, не предостання. Предостання в мене була – це за мужність третього ступеню. Я її отримав під Києвом, цю нагороду. А остання у мене – це крест чорних запоріжців. А орден за мужність під Києвом – це ви отримали за підбиття двох танків і два БМП.